Друзі, всім вітання! Сьогодні знаходимося в Конопниці, котеджне містечко Stone Village, а за моєю спиною будинок пана Андрія. Пан Андрій, вітання у вас, дуже крутий фасад, зацініть який замок. І маємо тут виконувати проект камін. Ходіть, покажу, розкажу, яке завдання перед командою. Гарне котеджне містечко в передмісті Львова. І в одному з таких гарних котеджів робимо проект камін. Дуже активно проводяться ремонтні роботи, нульовий цикл. Саме час робити камін. Обов'язково забір повітря з вулиці для горіння топки. Повітря з вулиці для горіння топки, зробити гільзування димоходу і догрів 3 кімнат над каміном. Камін обрали українського виробника, дуже крутий, з вертикальним під'ємом, з чорним фотеруванням, механізм гільйотина. Чим раз, тим більше захоплююся цим виробником. Бокове відкривання для обслуговування та можливості помити скло. Чорний шамот. Ну круть. Великий, потужний. Трошки зробимо заглиблення в стіні, щоб зекономити оцей простір. Ми починаємо, а ви поставте вподобаєчку. Тим часом, поки ми робимо підготовку, завод Димком виготовляє нам супер димохід. Ось тут буде закінчення. В колір даху, ну все як в кращих домах Конопниці та Львова.